Друзі, всім вітання! Отже, передноворічні наші походи у торгові центри. Сьогодні хочу підійти в Юск, подивитися, що в Юску. Ми біля торгового центру «Квадрат». Друзі, сьогодні зранку було 16 ракет по Києву. Всі вони збиті, але майже 5 годин тривала тривога. І тому тільки ввечері, от під вечір, вже йдемо робити свої новорічні справи, тому що справ багато. Треба підготуватись до Нового року. Пішли зі мною. Опа, дім посуду. Дім посуду. Я хочу в Лефарт зайти. Тефаль відкрився. Угу. Мультиварки. Яка ціна? 5600, 5400, 5600. Угу. Знижки до Нового року 50%. Сковорідки. Пательні. 1800 млинцева. Доброго вечора. А це вже із знижкою у вас ціни написані? Червоні ціни? Червоні, акційна ціна. О, так хороші ціни у вас акційні. Ну, плюс зараз ще акція проходить, коли на 2000 берете дитячий наборчик ще подарунок. Угу, дякую. Угу. Все, що хочете. Подивіться, які гарні знижки в Тефалі зараз. От червона ціна – це знижка зараз. Грильниці. Це крута якість. Тефаль є Тефаль. І така 10-11 тисяч. Клас. Така 8400. І вони різні. 6000 і 7000. Каструлі. Акційна ціна 4200. Тефаль. Ну це вічно. Хороша дуже якість, ясна річ. Угу. Дівчонки, приходьте в Тефаль, купуйте. Тут є що до Нового року вибрати. Он, скільки сковорідок. На всяк смак. Ну, від 1000 гривень. Хороша сковорідка від 1000 гривень. Отакі мені подобаються ложечки, черпачки, половники, ножі. Подивіться, ціни по 400 гривень. І сірі. Ціни нормальні, демократичні. Клас. Хороший магазинчик. Щось я не думала, що в Квадраті буде Тефаль.
Так, ну і покажу вам праски. Зараз праски. Покажу вам праски. Дивіться, ну на запит, Дивіться. і 4 200, консервації. Взагалі ці п'ятерочки якраз зручно. 7 Те ж саме там і салати. 7 200. До неї можна докупити насадку термомат. Відпарювач ручний по 4 тисячі в середньому. Ну, я приємно вражена. Фен 1500 гривень і вище. Це ягідна, а це томатна. Так, м'ясорубки Ну, шнек знову ж таки пластиковий, щоб не окислявся. по 6, по 7 тисяч. Хороші м'ясорубочки такі Так. круті. Це якраз одна із самих теплих. Вона не сама дорога, але Так. просто там А це середній сегмент цін автоматів, якщо вони 3400, в будь-який момент. 3200. 4 це якраз середня ціна. І що немало важливо, що це французи, і там металеве з'єднання. Що надійно. Да, будь ласка. Крутяк. Чудово. Є що вибрати. Чайники. Чайники. Не знаю, наскільки зараз вони актуальні. Чайники. Дивіться самі. Наступ ставте, дивіться ціну. І кавомашини. 10 тисяч, 28 тисяч, 12 тисяч. Лефард. Улюблений мій магазинчик. Так, дивимося спочатку вітрину. Ох, яке ж воно все красиве. Друзі, світло. Світло дуже тьмяне. Так що перепрошую за зйомку. Ось він який, пряничний домик. Боже, Мар'яна, подивись на цей будиночок пряничний. І скільки він коштує, цікаво. А ось таке блюдо, як ми бачили у Ocean Plaza. Точно таке блюдо. Тепер я зрозуміла, це були експонати із Лефарда. Ось воно все тут є. Клас. Гарно, гарно. Ось ці чашки. Ось воно все. Мій улюблений Лефард. Подивіться на цих кроликів. Дуже мило. Красунчик сидить в новорічному вінку, захований. Ялинка, яка гарна. Подивіться, друзі. Які кулі великі. Гарно, гарно. Так. Хто подарунки забув, ось вони, готові рішення. 2000, який чудовий набір чайний з ірисами. Клас. Ось можна добирати ще предмети. Таке блюдо 436 гривень. Така тарілочка з зайчиками 165. Ось, які чудові речі. Заяча тема. Кувшин. Гарний. 950 гривень. Тортовниця, подивіться, яка. 1300. Я ж кажу, заяча тема. Ой, ну тут в Лефарді завжди дуже багато різноманітних подарунків. Чого тут тільки немає. Дивіться. Такі фігурки по 500 гривень, по 400, по 300 гривень.
Красиво. Ось ці набори новорічного посуду. Пам'ятаєте, я вам показувала в Ocean Plaza. А це марка Лефард. Все зрозуміло. Знижка 20%. Ось цей посуд. Дуже крутий. Така тарілка 375 гривень. Така 470. Салатнички всякі, судочки. Дуже гарні. Для тістечок блюда такі. Чудово. Чашки 294 гривні. Ну і І червона тарілка 505 гривень. Красиво. Півники, які кольорові. 4000 гривень такий півник коштує. Подивіться, яка краса. Така корова. 1000 гривень. Посуду дуже багато. Ось гарний чайник. Кувшини, чайники. Ціни нормальні, подивіться. Які кольори, яка гама кольорів, да? Клас. Дуже гарно. Новорічні зараз кольорові в моді. Я так розумію, бокали, стакани. Величезний вибір подарунків. А ось такі подушки гобеленові і скатерочки гобеленові. Точно такі, як я вам показувала в Ocean Plaza. Точно такі. У мене на столі теж буде така скатерочка, подивитись, друзі. Може, вас запрошу до себе на Новий рік. Може і таке бути. Ой, який шикарний сервіс. Да, дуже люблю Лефард, тому що тут все дуже ексклюзивне. Дивіться на ці лимони. Просто клас. Ну, якщо от брати, то треба, щоб багато предметів було, щоб прив'язка якась була. Бо якщо купиш тільки чайник чи тільки чашку, то буде якось не так. Один предмет, да? А воно ж дороге, щоб зібрати колекцію. Юск. Зараз зайдемо в Юск. Подивимось, що тут до Нового року. І відразу знижки 20-60%. Гноми. Скрізь гноми. Стільці. 550 гривень. Зовсім бюджетний варіант такий. Стільці на кухню. 900. Оцей уже 3000. Пішли подивимось сувеніри. 300 гривень. О, подивіться, яка краса. Ручки 550. І гірлянди. І зірка різдвяна, дивіться яка. Кулі. Одна упаковка 175 гривень. Досить бюджетно.
Так, у Юску бюджетно. Ліхтарі, знамениті, скандинавські. Ліхтарі 800. В епіцентрі 1500 ліхтарі. Так. Декоративні подушки 349, 549, різні. Плед 600. Новорічні емоції у вас та вашої родини. Маленька довідка. Споживає як одна економічна лампочка. 200 і 549. Гарного настрою. Всі дерева виставлено в магазині. Вибирайте не. 5500 комод. Ця шафка 9 і комод 11 в білому кольорі. Шафка 13 тисяч гривень. Сушия. Нікого нема. Щойно дали світла, ще нікого нема. Ми з Мар'яною поспішаємо і тому заходити не будемо. Зараз будемо йти по сходах отак вниз, ніжками, тому що світла нема, ескалатори не працюють. Друзі, на цій чудовій касті завершую своє відео. І папа, до наступних зустрічей!